Економитимуть і на вуличному освітленні, продовжуючи практику минулого тижня. Нагадаємо, з 23 грудня ліхтарі в обласному центрі вимикають вже о 20:00 замість звичної другої ночі. А от парадну ілюмінацію на свята вирішили не чіпати, бо Новий рік усе ж таки ніхто не відміняв. Із 31 числа ілюмінацію треба включати. Оскільки святковий день 31 і 1-го, значить, я думаю, що це вихідні дні, якогось великих перевитрат електроенергії не спостерігається, тому в святкові дні вона повинна бути включена.